Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на ще одну карткову гру у локалізації Geekage Games під назвою «Голодна мавпа». Проста карткова гра від 2 до 6 гравців із історією про дикі джунглі, де мавпочка загубила квасолину, яку хотіла з'їсти, і майже залишилася голодною. Гра представляє собою щось на кшталт Uno, де гравцям потрібно швидше за всіх позбутися усіх карт на руці. Проте, звісно, що тут це трішки інакше. Можливо, трішки заплутаніше, до того ж, ще є унікальні властивості у деяких карт. Ну що ж, давайте подивимось, як тут це відбувається. Поїхали! На початку гри кожен гравець отримує 4 карти перед собою до лілиць, а також 3 карти на свою руку. Як я вже казав, головною ціллю гравців є позбутися усіх своїх карт, як на руці, так і тих, що лежать перед ним горілиця. Це можна зробити, звісно, розігруючи карти. Я можу розіграти карти зі своєї руки, але потрібно, щоб цифри на цих картах були більше або дорівнювали цифрі, яка лежить у нас у центрі. Або я можу розіграти, якщо я не хочу розігрувати карти з руки, верхню карту з колоди. Проте, якщо карта, яку я розіграю таким чином, буде мати цифру, яка буде менша, ніж попередня карта, або я може розіграю карту з тих, що лежать переді мною, це можна буде робити, коли закінчиться колода. І станеться таким чином, що в мене також цифра буде менша, ніж та, що лежить поперед неї, то тоді я забираю увесь цей стос собі на руку. Розіграти я можу будь-яку кількість карт з однією цифрою, а після цього я активую властивість верхньої карти. Наприклад, сімка мені дозволяє виконати ще один хід. Проте наприкінці свого ходу я повинен добрати до 3 карт собі на руку. І після цього я виконую ще один хід. Наприклад, я розігрую 11, це тигр, і його властивість – це скинути усі карти, що лежать у центрі, зі гри. І також добираю до 3 карт. Якщо я розіграв цю карту мурав'я першою або на іншу карту мурав'я, нічого не стається. Проте, якщо я зіграв цю карту поверх будь-якої іншої карти, наприклад, діставшись із колоди, то тоді я цю карту відкладаю, ну і всі карти мурав'їв, що зараз я зіграв, а після цього забираю усі інші карти собі на руку. Цей співочий горобець дозволяє мені замінити будь-яку карту, що лежить переді мною, на карту зі своєї руки. Наприклад, я зараз міняю ось цю карту на цю карту і забираю її собі на руку. Змія дозволить мені подивитися будь-яку закриту карту, як у себе, так у інших гравців також. Я дивлюся, знаю, що це шістка, і перевертаю її назад. Карта під номером 8 змушує інших гравців, тобто наступного, грати карту, яка буде менша, ніж 8. Ну а також в нас ще є ось така карта мавпи. Вона копіює карту, яка буде лежати або перед нею, або після неї, якщо вам потрібно. Наприклад, я зараз граю 9-ку ось таким чином. І це в мене буде 9-ка. Або я граю ось таким чином. І це також буде 9-ка. Проте наступний гравець може грати будь-яку карту, яку він захоче. І ця мавпа буде копіювати ту карту, яка буде в нього. Наприклад, 11, і це вже буде 11. Навіщо це потрібно? Тому що якщо гравець, викладаючи свої карти, робить комбінацію із 4 однакових карт, наприклад, ось таким чином, викладає 3 мавпи, і в нього стається, що в нього є 4 карти з однією цифрою, тоді він зробив велику зграю. Що це означає? Це означає, що усі карти, що лежать у центрі, вони забираються з гри, а гравець добирає до 3 карт і виконує ще один хід. Коли в колоді гравець відкриває карту чорної кішки, більше з колоди брати карти не можна. І гравці грають поза сталими картами на руках. Якщо у гравця закінчуються карти на руці, тоді він повинен викласти карту, що лежить перед ним. Якщо він викладає все правильно, то нічого не відбувається. Якщо він помиляється, то він забирає ці карти на руку і продовжує грати, як я вже сказав. Таким чином, гра йде, поки за столом не залишиться один гравець із картами. Або на руці, або навіть перед собою він і програє. Ну а інші виграють. Проте є варіант на очки, коли гра йде як турнір. Одразу 4 гри поспіль. І перший, хто викидує усі карти, отримує 2 карти з переможними очками. Тут це квасолини. Друге місце – одну таку карту і так далі. А останній гравець втрачає одну зі своїх карт.
Голодна мапа, як на мене, це гра, щоб вбити свій час, бо за фактом ви ніяк не можете позбутися карт перед собою до моменту, доки не закінчиться колода. І все, що ти можеш робити для пришвидшення своєї перемоги, це використовувати там лукаву змію чи спритного горобця, щоб дивити свої карти і за потребою їх міняти, трохи підготовувавши себе до фінального спурту. Ну і звісно, треба зробити так, щоб не нагрести карт на руку до закінчення колоди. Проте найчастіше це залежить не від тебе, а від того, хто мішав колоду і які саме карти прийдуть тобі на руку. Тобто виходить, що ти близько 10-15 хвилин розігруєш купу карт і прокручуєш колоду задля приготування скинути 4 карти перед собою і все. Так, арти. Арти дуже прикольні, є специфіка з властивостями, навіть тема у грі присутня, тож я впевнений, що своїх поціновувачів ця гра точно знайде. А у мене, в принципі, на цьому все. Так що, якщо вам сподобався цей огляд, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і коментуємо за бажанням. Але все ж, найголовніше – це бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!